Вінниця розширилась, а отже й новоприєднані території потребують уваги. Сьогодні під час сесії міської ради серед близько 40 питань прийняли рішення запровадити і у Стадниці програму співфінансування. Зокрема, вона стосується підведення водогонів до помешкань людей. Окрім цього, депутати вирішили підтримати ідею мера Сергія Моргунова зберегти у Вінниці унікальний музей науки. Нагадаємо, колишні його власники шукали, кому передати усі експонати. Ними зацікавився Національний центр «Мала академія наук України». А міська влада готова надати їй в оренду приміщення в Центральному парку, де раніше розміщувався ресторан «Імперіал». Це природньо, тому що поряд у нас є цей планетарій, і там можна комплекс такий зробити, музей науки, планетарій, потім ще десь може там якийсь в літній, весінній і ранній весні, осінній період якісь локації робити для наших дітей, для навчання і на вулиці. Мала академія наук виділяє ресурс на ремонт безпосередньо цього приміщення. Ми також з дольовою участю теж будемо приймати участь в ремонті цього приміщення. Я маю надію, що на наступний рік ми фактично відкриємо новий музей науки на базі цього приміщення в місті Вінниці. Всеукраїнські велопокатушки стартують у нашому місті вже цієї суботи. Участь у них можуть взяти всі охочі городяни, які мають двоколісні. Головна перепустка на захід – справний велосипед, наявність шолому, обов'язкове дотримання соціальної дистанції, захисна маска та гарний настрій. Будемо координувати групи і збирати районні групи спочатку з трьох районів – з Київської, Тяжилова і Вишеньки, які з 9 ранку починають збиратися і приїздити самостійно на головну площу старту, на Європейську площу. Десь з 10 години почнуться реєстрації. Реєстрації, по-перше, для того, щоб розуміти кількість людей. А зважаючи на те, що Вінниця знаходиться в жовтій зоні, маршрут велопробігу обмежиться виключно містом. Будемо виїжджати з Європейської площі на вулицю Соборну, на Келицьку, на Пирогова, на Келицьку, потім на 600-річчя, на Хмельницьке шосе і, власне, на Книжці буде фініш. Там серед учасників велопробігу розіграють призи. Це будуть аксесуари для двоколісних. Організатори велопробігу підрахували, щороку кількість вінничан, які користуються велосипедами, невпинно зростає. Тож певні, в перспективі Вінниця зможе претендувати на титул велосипедної столиці. Вінничанка вкотре виборола золоту медаль з пауерліфтингу. До того ж, втретє побивши рекорд світу. У ваговій категорії до 55 кілограм Мар'яна Шевчук підняла штангу вагою 133 кілограми. Національна параолімпійська збірна команда України успішно виступила на Кубкові світу з цього виду спорту серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Змагання пройшли днями у Тбілісі. Там чотири українки вибороли друге загальнокомандне місце. Це серед 93 спортсменів-учасників змагань. Зібрали урожай нагород – дві золоті та дві срібні.